ось такий будинок у нас зберігся. Будинок кінця 19 століття, або скоріше другої половини 19 століття. Він зберігся тільки завдяки тому, що переходив в спадок в одній родині. Його не ділили на частки. І тому бачите, в якому він стані, які над кожним вікном є ось такі, як правильно називається, барельєфи. Жінки над кожним. Вікна замінені, бо, можливо, постраждали під час обстрілів у березні 22-го року. Така красота. Такий будинок. Сонце світить, я не бачу, що ви бачите. Сподіваюсь, ви бачите. Для Чернігова це дуже типово. Ось такі подвійні вікна. Адрес не знятий. Наприкінці лютого одразу в місті познімали всі адресники і позамальовували адреси. Для чого це робили? Містяни і так могли орієнтуватись в місті, а чужинцям було би складно. Так, звертаю вашу увагу на цей будинок. Він старий, так само кінця 19 століття, але жили тут люди заможні. Про що говорить нам високий фундамент і великі вікна. Звичайно, що це вже сучасна інтерпретація, але це придбали старий будинок. Бачите, фундамент такий низький. От, і отак оновили фасад. Підніші будинки прикрашені більш скромно. Можливо, віконниці зняли, коли обшивали, але залишили, бачите, ось такий адресник. Там включається лампочка всередині. Тут залишилось на цьому будинку. На старих будинках були ось такі, не знаю, як це називається, вхідники, да, над вхідними дверима, ковані. Майже не лишилось. Майже не лишилось. Так само старий будинок. Бачите, доволі доглянутий. І от така краса. Вітаю всіх, хто зайшов на мій канал. Я Світлана. І я колекціоную гудзики. Сьогодні у нас з вами буде влогове відео. Сьогодні дуже гарна погода. Я приїхала на прогулянку. І хочу взяти вас з собою. Хочу показати вам місце, історичне місце в Чернігові, якого ніколи не показувала. Зараз тут меморіальний комплекс, присвячений захисникам Чернігова. На холмі це пам'ятник невідомому солдату. А поки що давайте я вам розкажу про самі ці Болдині гори. Ось ця возвишеність, мабуть, яка має назву Болдині гори. Чому вона так називається? Ну, є декілька припущень. Одне з них, що тут було багато дубів, болдів, і тому так назвали. Друге припущення пов'язане з язичницькими капищами, які тут знаходились до хрещення Русі. І так ми з вами на вершині гори. Перед собою ви бачите Єлецький монастир, Катерининську церкву, Борисоглібський собор і Спасо-Преображенський. Он там, вдалині куполи. Сподіваюсь, ви бачите. Оце все зараз носить назву Лисковиця. І це одне з найдревніших місць поселення городян.
Це місце ще називають Чернігівський поділ. Перша згадка про Чернігів в документах 907 року. От одна з найстаріших частин міста. На самій горі є ось такі холми. Кажуть, що це старовинні поховання насипні, знаєте? Чи знаходили тут що, чи ні, я вам зараз точно не скажу, тому що, знаєте, кажуть, Чернігів – місто легенд. Знаю, що в нас є ще чорна могила, може сходимо туди, там точно знаходили. Артефакти поїхали, як думаєте, куди? Правильно, до Москви. І в нас нічого нема, тільки холм. Вся ця місцевість, вона холмиста. Є отакі три великі холми, інші менші. Сама місцевість холмиста. Такі пагорбки, пагорбки. Ось така тут місцина. Отут було місце поклоніння язичників своїм богам до хрещення Русі. Ось бачите, пам'ятка архітектури 10 століття, курган безіменний. Це він у нас другий. Перший, мабуть, без назви. Тільки цей має назву. Що ж, ходімте далі. Гора потроху руйнується. Зараз, мабуть, нема коштів на її відновлення, укріплення. Дуже шкода. Бачите, там внизу живуть люди. І ось такий крутий схил, який вимивається дощами. От. Дуже-дуже шкода. Нема же таких місць багато в Україні, розумієте? З такою більш ніж тисячолітньою історією. Чернігову святкували вже 1300 років. Це від моменту згадки в документах. Це так само одне з найулюблених місць в Чернігові містянами, туристами. Як бачите, я народилась майже в місті сили. Народилась, виросла. Тому для мене Чернігів – це найкраще місто на землі. Я знаю, що багато людей люблять своє місто. І це правильно. І це правильно, це нормально. Я люблю Чернігів. Сподіваюсь, ви мене зрозумієте. Це я вам просто показую ось таку холмисту поверхність. І ось такі прірви з другого боку. Ось так воно виглядає. Ходімте, зараз вам ще щось покажу. І на цих горах лишились залишки старого кладовища. Бачите? Маркович Опанас Васильович, 1825-1867 рік. Ви знаєте, я хочу подякувати всім, хто зараз дивиться це влогове відео. Я розумію, що більшість людей дивляться барахольні відео, це нормально, у всіх різні інтереси, але вам я вдячна найбільше. Старезний дуб, якому більше 100 років. Тут взагалі була місцина дубова, дубів майже не лишилось. Кажу вам далі. Я перепрошую, я не можу постійно йти і знімати. В мене нема на телефоні стабілізації. Якусь примітивну стабілізацію я зроблю в програмі на комп'ютері.
але воно буде не таке гарне. Поки я з вами розмовляю, вон білочка скаче. Десь. Тільки хвіст. Бачите? Да. У нас повітряна тривога. Чергова. Побачила мене, дивиться. Вітання вам передає. Красує. Залізла на саму гору. Що ж, ходімте далі. Чоловік прибирає. То могила святого старця. Ми потім підійдемо, я вам покажу поближче. А поки що ми з вами підемо до могили Михайла Коцюбінського, який так само похований на Болдиних горах. Хотіла ще вам піти до нього в хату-музей познімати, але там всі експонати прибрали. От. Бо колись там були і посуд, і рушники, і було дуже гарно, автентично. Тепер, аби зберегти спадщину, його прибрали і сховали. Я не знаю, чому в інших музеях цього не зробили. Дуже втрачено багато автентичних речей. Тож маємо про це пам'ятати, аби не забути, не втратити взагалі. Так. Ось тут і похований Михайло Коцюбинський і його дружина. Так само охороняється законом. Бачите, оце така місцевість гориста. Тому я розумію, що це не такі вже і гори в розумінні зі справжніми горами. Але от воно має назву Болдині гори. Бачите там чи не бачите за листям вершечок, купол. Зараз підемо туди. І так, старі поховання. Я вас здивую. Я ще люблю і кладовища. Або не здивую. Пётр Агафонович Горбунов скончався 1832 года. Жена його. Мабуть, бачите, як написано? Феодосія Ільїнічна. 23-го року, синов'я їх, Олександр Петрович 33-го і Павел Петрович 39-го. Отак, ціла родина. Старе поховання, он залишки, так само старого поховання. Не настільки вже й старого, але, мабуть, є родичі Якимова Марія Андрієвна 1847 року народження, 1920 року померла, загинула. Рождённая Вербицькой. Бачите, вказане дівоче прізвище. Доглядає же хтось. Ну, тут неподалеку Троїцький монастир, а, можливо, монахи, але їх вже нема. Складна історія. Так, ось, будь ласка, Шикун Пелагея Владимирівна, 84-го року народження, 1946-го року померла. Тут десь є ціла родина з немовлями.
За яких обставин вони загинули, я не знаю. Так, 25-46 року, жінка, Ольга Романова. Не можу прочитати прізвище. Я ще пам'ятаю цю фотографію, де жінку було добре видно. Фотографія вже, бачите, пошкодилась. Так. Будь ласка, бачите, так само хтось доглядає. Турок Вера Яковлевна, 1927 року народження, 1943 року погибла від німецько-фашистських захватчиків. Доброго дня. Навідують. І люди сюди. Бачите, дітки прибираються. Не будемо їм заважати. Так. Мабуть, оце те поховання. Тільки я вже не прочитаю. Бачите, дві великі могили і одна маленька. 1920 якогось року, і є квіти. Тож за ними доглядають. Бачите, діти? Можливо, батюшки. Гарну справу роблять, дуже гарні, молодці. Так, от є такий хрест. Фарбою написано, мабуть, родичі були. А вже стерлось. Ну що, ходімте. Я перепрошую, хто не любить таких видовищ, просто прогортайте. Мене це завжди змушує думати, які ці люди були, яке життя вони прожили. Бачите, Григорович Зинаїда Ніколаївна, рожденная Якимовою, 1889 рік, померла 45 рік. Хтось же доглядає. А оце монах. Це в нього зробили тут таку трошки реконструкцію. Поклали плиту. Раніше тут було хрест і було таке ящичок з віконечком, куди в те віконечко люди відчиняли і клали туди записку з побажанням, з проханням. Ну, тобто, розумієте, молились, просили. От. Схімонах Герман. Я не можу сказати, в чому саме він допомагає, чи він допомагає всім, хто до нього звертається. Але коли тут було віконечко, там постійно лежали якісь записки. Постійно. Тож, кому цікаво, може почитайте. А може просто приїжджайте, кому потрібно. Так, а тепер ходімте, ще я вас поведу. Чого ж у нас тут монахи, схімонахи? Бо у нас тут Антонієві печери. А Антонієві печери – це печерний монастир 12 століття. Бачите, він знаходиться внизу. Зробили сюди сходи такі кам'яні. Зараз спустимось, і я включуся знову. Тут так само залишки старого кладовища. Бабайки живе на чотирьох ножках. От. Бабай живе, мабуть. Бабайка там живе. Дивіться. Дітки, мабуть, 44-49. 5 років прожив Володимир, Галина 44-го, так само 49-го,
І ще одного хлопчика назвали Володимир, 51-52 року народження. То я так розумію, дітки однієї сім'ї померли. Тут вже невідомі залишились, але доглядають. Бачите, краса, тиша і спокій їм. А з цього боку, мабуть, більш заможні були поховані люди. Я дуже перепрошую, якщо відео скаче. Зроблю все, що можу. Дока Пелагея Прокоф'ївна родилась в 1888 году, умерла в 1941. Дорогой мамі від дітей. І бачите, є табличка, когось сюди підховали. Ярошенко Дмитрій Петрович, 37-го року народження, в 2000 році помер. Бачите, така ліпнина. От, от так само новий пам'ятник. Раєвская, Готовкіна. Ага, Раєвская Готовкіна, це, мабуть, подвійне прізвище. Анна Тимофіївна. І ось ще старе поховання. 1870-1958 рік. Ситая С.М. Монахинь могли ховати. Могли ховати монахинь тут. Вон, дивіться, Романов Андрій Семенович, 1865-1919 рік. Це у нас були буремні часи. І так само Романов Владимир Андрійович, 1897-1919 року, мабуть, були розстріляні батько і син. Знаю одну таку історію. Дружина, у дружини відібрали дом. От, і вона жила в своєму домі в комірці. Була заможна родина. Так. Я не здивуюсь, якщо це відео взагалі не набере переглядів. Але я люблю такі міста. Місця. Це місця сили. Просто розумієте? Це справжні місця сили. Так. І от сам комплекс Антонієвих печер. Тут далі прямо перед собою. Он то Ільїнська церква 12 століття. І печери 11 століття. Бачите, який знак око трикутнику. І так, Ільїнська церква побудована в 12 столітті. А оце сам комплекс Антонієві печери 11-18 століття. Чому кажу комплекс? Тому що перші монахи були у викопному монастирі, тобто в печерах. Сюди їхали люди звідусюд молитись. А потім в 18 столітті, он там трошки подалі, побудували Троїцький монастир чоловічий. Частина чоловіків перейшла туди,
найбільш витривалі, скажімо так, залишались в печерах. Тому що в печерах були доволі складні умови. От. Це була маленька печерка. Інколи їх там навіть замуровували, вони тільки молились. Нужду свою справляли, вони так само кожній своїй келії. Їм приносили поїсти, попити. Після смерті їх могли навіть поховати в той же келії. От, печери дуже великі, але там десь проходить реставрація. Там, знаю, що на початку я була, церква підземна. Ось там. Квитки дорослі 100, учні, студенти, пенсіонери 50. Можна замовити екскурсію, бачу, там написано. Тому можете приїжджати. І так, да, ці печери в березні місяці слугували укриттям для населення, яке проживало поруч. Хто би міг коли подумати, да? От так. Чого тільки не бачили ці місця. Знаєте, що хочу вам ще показати? Десь тут недалеко є будиночок, в якому переховувався, бо було заборонено, монах Лаврентій. Він таємно посвятковував людей в монахи і в монашки. І переховувався, жив у жіночки. Я так само була там всередині. Зараз підемо, спробуємо знайти. Його мощі знаходяться в Троїцькому монастирі. Там, де й мощі Феодосія. Ну що, ходімте, спробуємо пошукати. Ось такий вигляд воно має знизу. Неймовірно гарне. Просто неймовірне. Та мені достатньо тут тільки походити мовчки. І я напитуюсь енергіями. Так. Не царське це діло на землі, а на машині тепленько. Отакі вони котики. І от, будь ласка, в отакі звичайні хаті і жив святий Лаврентій. Я була всередині, це звичайна хата з піччю, двома маленькими кімнатами і другою частиною хати, холодною частиною, хлівом. Все під однією кришою, під одним дахом. Щось там жінки пораються. А це вже вистроїли церкву Лаврентія, бачите, зверху. От. А в 1991 році нам дозволили зайти всередину і сказали, що є розклад, по якому можна приходити. Там, я так розумію, холодна частина, де спали дві монашки, які допомагали от Лаврентію. Так, трошки тут освітлення не вистачає. Включила додатковий ліхтар. Велася служба. Ага, сьогодні служба. Отам, в кімнаті. Велася служба. Служилися служби, хрестили діток. Угу. Бо було заборонено. Радянською владою була заборона. Автентична хата отак і зберіглась. І якщо я правильно пам'ятаю, там десь має бути місцинка, де святий Лаврентій ставав
навколішки і молився. Це випадково не тут? Так, бо... на печці. Да. От він отам ставав, закривався і молився. От. І отака от припічок. Отака у нас є автентична. Відпочивав батюшка в той маленькій кімнаті. Mm-hmm. А ночі, коли вони молилися, тут відпочивала хазяйка. Це батюшкин інструмент, який називається фізгармонь. Фізгармонь. Так, бо він же шита. Він же первоначально в Чернігу був переведений як регент. Mm-hmm. І він був організований хор духовного співу, і був йому куплений такий інструмент. Mm-hmm. Я вам дуже дякую, що дозволили нам подивитися тут зсередини. Тож, в кого є можливість, приїжджайте, будь ласка. А скажіть, ви сказали, у вас десь є розклад, де можна розклад подивитися? Розклад там на вулиці 35. Ну, взагалі, з 10 до 2 години в нас будиночок відкритий. Є же дні. Кожного дня. Кожного дня. Кожного дня, от ви почули. З 10 до 2. Кожного дня. Дуже-дуже вам дякую. Тобто все те, що написано в Біблії, все збувається, якби вони цього не хотіли. І навіть тоді, коли я навчалася ще в радянські часи на народні мудрості, а вони зараз, я ж їх читаю, зараз вони всі з Біблією. Сподіваюсь, комусь да було цікаво. Оце і є справжня історія Русі. Історія сивих віків, я би сказала. По цим спорудам більше 1000 років. Це і є Русь. Це і є Русь. У кого є можливість, приїздіть. Це величезне місце сили. Воно намолене протягом тисячоліть. Байдуже, якої ви віри. Приїздіть. Я думаю, ви не пошкодуєте. А от там... зберігся колодязь. Не знаю, яка в ньому вже зараз вода, але казали, що в ньому була цілюща вода. Ось він. Красунчик. Бачите? Не знаю, чи це правда, чи легенда. Я вже казала, Чернігів – місто легенд. От така краса. А хочете ще секрет? Оце синій, глибокий, блакитний. Мій найулюбленіший колір. Таких кольорів не буває в одязі. Це колір тільки неба. Такий неймовірно глибокий. Мабуть, в це відео я не буду додавати музику ніяку. Такий спокій, тиша і спів пташок. Я не знаю, чи ви їх чуєте, але зовсім не хочеться мені додавати ніяку музику. Тож, хочу подякувати ще раз всім, хто дивиться мої влогові відео. Ну, мабуть, і все на сьогодні. Сподіваюсь, вам було цікаво. Заходьте ще. Пишіть свої побажання. Можемо приїхати сюди ще взимку. Взимку тут теж дуже гарно. Ось так. Така у нас сьогодні прогулянка древніми місцями Чернігова.